Непростим вважають 2017 рік українські аграрії. Погодні негаразди, весняні заморозки, раптова спека і посуха далися в знаки. Українські фермери уже підрахували підсумки ранніх жнив і дали прогнози на збір пізніх зернових. Де з урожаєм прогоріли, а які області витягли всю країну, дізнавалася Анна Демиденко. У машині по 5 тонн я беру. Ну, це десь 40 машин. Олександр – водій зерновоза. Каже, роботи цього року вистачає. Вродило всього. А що ви збирали? Пшеницю, третікал, жито. Перші жнива були дуже хороші. Краще, ніж минулого року? Да. Ранні зернові ми вже зібрали. Зараз на даний момент розпочали жнива пізньої групи. Зараз на цьому полі збираємо сою. Та підрахувавши тонни зібраного, керівники підприємства у Київській області аж зовсім не радіють. Різке потепління і відсутність вологи далися в знаки. На сьогоднішній день підприємство збирає сою і збирає соняшник. Сою збираємо на рівні 25 центнерів, хоча минулий рік дане підприємство дало 37 центнерів. І соняшник збираємо на рівні 3 тонн. Але закладено все було на 3,5 тонни соняшника. Менше вродило і ранніх зернових. Це пшениця, жито, ячмінь, овес та горох. Не добрали урожаю цьогоріч, окрім Київщини, ще на Полтавщині, Кіровоградщині та Черкащині. Вони не трошки, вони дуже прогоріли в цьому році. Тут велика біда в чому? У нас немає гарантованої страхувальної системи, щоб страховка була. Тому що в одних вигорили, в одних вимокло, а в цілому є. Утім, західні землі вродили настільки, що можуть забезпечити рекордний експорт. За прогнозами Міністерства агрополітики, до 63 мільйонів тонн зерна. Ціни, які в різних позиціях дещо зросли, повернуться на свої вихідні відмітки. Я маю на увазі хліб, хлібобуличні вироби, гречку і інші борошномельні крупняні продукти, які присутні в споживчому кошику. Аби стимулювати українських фермерів не опускати рук, незважаючи на погоду і неврожай, на прийдешній рік уряд виділить аграріям 1 мільярд гривень. На ці гроші можна купити принаймні 200 тракторів. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер.